Щоб ти мелиш? Говоримо правильно. Привіт, Михайло. Здоров, ти чого дзвонив? Та десь пропали ключі, гуляв зранку і немає. Владе, пропали ключі – це неправильно. Правильно буде – я загубив ключі. Не знаю, давай, може, пошукаємо. А де ти їх загубив, де гуляв? Та десь тут. То давай, може, десь тудою обійдемо, може, в траві. Михайле, говорити «обійдем тудою» – це неправильно. Українською правильно говорити «пропоную обійти іншим боком». Давай. Я всюди шукав і немає. Та не переживай, зараз знайдемо. Здається, знайшов. Знайшов? Поглянь, це не твої? Мої. Ну, я ж казав, що все буде добре. Добре, біжу я тоді, бо мені до стоматолога ще треба зуб вирвати. Та не сміши! Зуби не рвуть, зуби видаляють. Дякую, а я нарешті зайду до хати. Добре, тоді ввечері побачимось. Щасливо. Побачимось, дякую. Щоб ти мелиш. Говоримо правильно.